всі знають в сільської раді і говорять, ми знаємо, в кого ліве, в кого праве, там, що, і так далі. І нічого не проїсходить. Так само і комісія. Ну як так, хлопці ложуть житті, а наша місцева власть отут іздівається над людьми? Як так можна? В настояще время. 10 листопада 2024 року мешканці села Роксолани після несподіваного припинення водопостачання з боку надавача послуг ФОП-комісара організували збори з метою обговорення проблеми боргів. За інформацією від ФОП-комісара, його заборгованість перед ТОВ «Інфокс» за водопостачання з листопада 2023 року по вересень 2024 року складає вже майже 1 мільйон гривень. На жаль, повноцінні збори провести не вдалося. На збори не прийшов ані староста села, ані постачальник послуги з водопостачання ФОП-комісара. Люди вислали своє бачення проблеми. В іюні місяці у нас була сходка і комісар був по воді. І він нам об'явив, що в нас сильна задолженість – 720 тисяч. Якщо люди не погасять цю задолженість і дійде до Нового року, буде мільйон, нас відключать. Але він нічого не зробив. Так. Задолженість залишилась? Задолженість залишилась. І що добавилось за 4 місяці – 250 тисяч. Що він зробив? Нічого. Нічого. Ні в кого не відрізали, ні в кого не провірили ліву. Тобто жодна людина, який боржник, нічого, тихе життя. А одна взагалі сказала, я боюся говорити, знали в сільському совєті, хто в нас ліві. Я боюсь говорити, бо будуть проклинати моїх дітей. Якої ти халєр там сидиш тоді? Якщо на то пішло, вона боїться сказати. А люди повинні платити, чого я повинна 3 тисячі платити, 2 тисячі, да, у мене поливається, я плачу кожен місяць, нехай я не боюся нікого. А чому ти ж вон то по тисячі, по 10 тисяч не платять? Чому їм не можна відрізати? Три повідомлення треба робити, юридичні. Якщо за 3 рази вони не зривають оце все, значить треба їхати екскаватором і закривати їм воду. І це законно буде, це такий закон. А не так, як у нас робиться. Дали тому ткачу одне предупреждення, визвали екскаватором, міліцію, поприїжджали. Ви не маєте права, треба 3 юридичні, законно зробити 3 предупреждення. Тупіці. Ольга Андріївна Хмичанова, житель села Роксолан. Так, розповідайте. Що розповідати? Те, що чому наказують людей, які регулярно оплачують воду? Чому це йде в общому масштабі, не розбираються окремо з тими неплательщиками, в чому винні люди, які платять регулярно? І як з тими людьми, що з ними буде, як з ними будуть поступати? От яке рішення приймуть до них? Всі знають в сільській раді і говорять, ми знаємо, в кого ліве, в кого праве, там, що, і так далі. І нічого не відбувається. Ну як так, хлопці ложуть житті, а наша місцева власть отут іздівається над людьми? Як так можна? В настояще время. Що ми не знаємо, дождемося утра чи не дождемося, треба відключити воду, потероризувати людей села. Ну, виходить так, що відключили всім відразу, не індивідуально. І без попередження, без попередження. Раз, все, вода пропала. Навіть ті, хто сплачує. Пишуть групі, де вода? Хто продав воду, кому, коли, ніхто нічого не знає. Хто плоти, хто не плоти. Є ж контролери, всі ці документи. Чого вона не прийшла і не розказала нам тут саме? Так навіть старости села немає. Що він не інтересується, чим, яка біда в людей. Ну, ми їздили до нього додому, його немає вдома. Він заховався спеціально. Якщо б він переживав, він би прийшов би і об'яснив би людям. Ніхто нічого. З ФОП-комісаром вдалося поспілкуватися лише телефоном. Зробіть перші кроки, пожалуйста. Давайте тоді зараз організуйте групу. На вівторок я зроблю ці повідомості, цих боржників виділю. І ми вместе з вами, з цією групою, пійдемо адресно до кожного боржника і будемо з ним балакати, що із-за нього у нас таке становище. Ви спочатку робите списки боржників. Ми їм даємо предупреждення. Сільський совет розпечатає. Я вам приготовлю це все. Все, давайте, хай буде такий перший ваш шаг. Ви создаєте списки, даємо кожному должнику предупредительне письмо, що треба в течение неділі оплатити долг. І далі будемо вже думати, що робити далі. Хтось прийде з нами, і ми опять будемо, я
отряда контролер будем сами, нас будут посылать и отправлять куда подальше, чи куди. Почекаємо вівторка. Роман Вершинідзе, Альтернатива Орг.